Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко про головні події. Миколаївщина долучилася до допомоги жителям Авдіївки. В області створено спеціальний штаб. Міська влада збирається будувати нове кладовище біля мікрорайону Кульбакіне. Місцеві жителі проти такого сусідства і вже організували протестні громадські збори. Миколаївщина готується до Дня шанування учасників бойових дій на території інших держав, де саме відбуватимуться урочистості у випуску далі. Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман сьогодні відвідав місто Авдіївка, де провів засідання оперативного штабу з врегулювання надзвичайних ситуацій. Були заслухані керівники Донецької обласної державної адміністрації та керівники усіх служб міста. Ситуація у місті складна, але контрольована. Вдається зберігати тепло у будинках, але відновлення постачання електроенергії неможливе без припинення вогню. Були відпрацьовані усі варіанти розвитку подій. Ми розробили всі альтернативні сценарії, які дозволяють сьогодні підтримувати на мінімальному рівні життєдіяльність міста. Що стосується лікарні, то сьогодні лікарня працює з альтернативними джерелами живлення. Всі ті хворі, які потрібно було перевести в інші медичні заклади для надання специфічної допомоги, це вже забезпечено. Зараз залишилась невелика кількість хворих, які можуть бути абсолютно нормально перебувати в цій лікарні. У зв'язку з тим, що було припинено навчання в школах міста, Володимир Гройсман доручив голові військово-цивільної адміністрації міста Авдіївка та відділу освіти забезпечити роботу однієї школи, що працює на твердому паливі, де б діти могли перебувати протягом світлового дня. Було прийнято рішення військово-цивільною адміністрацією про припинення навчального процесу. Це правильне рішення. А в 505 школах навчалось більше 400, в 5 школах навчалось більше 1000 дітей. Зараз тільки одиниці можуть бути переведені за межами міста Авдіївки, за їхнім бажанням, бажанням батьків, вони можуть десь переїхати. Масового відтоку населення немає. Прем'єр-міністр подякував мешканцям Авдіївки за їхню мужність та пообіцяв, що будь-які рішення, що залежатимуть від уряду, Кабінет міністрів України терміново прийматиме. Олена Міщенко, телевізійні новини Миколаївщини. Засідання штабу щодо ситуації відбулось і в Миколаєві. Згідно з розпорядженням президента України, такі штаби запрацювали по всій державі. Миколаївщина готова допомогти авдіївцям. Список необхідного вже узгоджено з Донецькою військово-цивільною адміністрацією. Сьогодні звернулись до нас поки з таким проханням. В якості інформації зараз зв'язок нема, видно, в них нарада проходить. Питання по наданню приміщень і яка кількість людей, поки в мене немає такої інформації. Слід буде готовим і до прийняття евакуйованих жителів Авдіївки. Особлива увага малозахищеним категоріям населення, пенсіонерам та людям з інвалідністю. Також ще у нас є 20 відділень стаціонарного догляду при територіальних центрах, це в містах і районах області. І там є вільних 111 місць, але це також особи похилого віку та інваліди. Готові до прийому евакуйованих дітей навчальні заклади. Здебільшого це інтернати, де є всі умови тривалого перебування дітей. 150-200 дітей. Це діти незалежно від стану здоров'я. Я маю розумово психічні такі моменти. Далі у нас не використовується дитячий здоровий заклад вітрила в зимовий період, тому що він функціонує тільки як літній. За умови, якщо ми вирішимо питання поліпшення теплових умов, там тільки підтримка цього закладу приміщення, ми зможемо там розмістити 30 дітей дошкільного або початкової школи. Депутатський корпус також надасть допомогу. Список необхідного буде передано, але спочатку потрібно уточнити його. Після цієї наради ми зробимо оперативну нараду апарату обласної ради. Всі ці перелік потреб, який є сьогодні з міста Авдіївки, буде переданий депутатському корпусу. І я думаю, що будемо координувати з Камінським і з нашими соціальними закладами. На цьому наголосили і присутні волонтери. Теплих речей поки що не треба. Авдіївці вдягнені. Потрібні теплі ковдри та невеликі подушки на випадок евакуації. Щодо медикаментів, волонтери радять не поспішати. Для Авдіївського госпіталя там є чітко обумовлений список медикаментів, які потрібні на сьогоднішній момент.
потрібен бути створений резерв там жарознижувального, але його сьогодні везуть з усієї України вже туди, і буде зрозуміло, що ще потрібно. Очільник області погодився і запропонував дочекатись уточненого списку необхідних речей. Крім того, порадив бути в цій ситуації реалістами. Я вважаю, що саме цифри, які ви сьогодні будете надавати, вони будуть дійсними. І якщо будь-яке питання, яке ви сьогодні будете піднімати, воно буде відпрацьовано. Щоб не сталося таким чином, що зараз ви заявите, що ви можете прийняти 400 родин або 400 дітей, а потім визначитися таким чином, що ви зможете прийняти. Поки основну увагу вирішили приділити збиранню та відправці харчових продуктів тривалого зберігання. Олена Міщенко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Коли котрий рік поспіль країна вдягнена в камуфляж, найбільшою точкою опори для захисників України і для мешканців постраждалих районів є волонтери. Від учора в Миколаєві розпочали прийом допомоги для тих, хто потерпає від агресії ворога в Авдіївці. Допомогу приймають на волонтерських пунктах на території міжміського автовокзалу та пасажирському залізничному вокзалі. Крім того, приносити речі першої необхідності можна на вулицю Фалеївську, 24, в офіс «Просто страхування» та в приміщення Вітовської районної адміністрації за адресою проспект Богоявленський, 306. Люди відгукуються на призов і несуть, що можуть. Я сьогодні дві передачі прийняла. Зайшов парень, не представився. Вот. Хотіла сфотографувати. Єдине, що видавила з нього, зовут Діма. Молодий парень, принес пакет, печенье, чай, консерви, макарони для Авдіївки. Ви ж приймаєте? Я говорю, приймаємо. Ну, наша волонтер принесла теплі речі. Взагалі, вон речі, приносять люди. Всю зібрану допомогу відвозитимуть до Авдіївки безпосередньо волонтери. Всі, хто може і хоче допомогти, можуть звертатись до зазначених вище адрес. Необхідні речі, продукти довготривалого зберігання, печиво, макаронні вироби, консерви, чай, каву, термоси, маленькі подушки, ковдри, предмети особистої гігієни та теплі речі. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Бойовики продовжують обстрілювати позиції Збройних сил України на всіх напрямках в зоні проведення АТО. В результаті обстрілів 3 військовослужбовця загинули, 11 бійців отримали поранення і ще 9 – травми. Загарбники продовжили обстріли наших позицій, переважно з важкого озброєння. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерії обстрілювали Водяне, Павлопіль, Талаківку та Бердянське. Зі 120-мм мінометів – Нова Григорівку, Красногорівку, Павлопіль, Талаківку, Новотроїцьке та знову ж Водяне. По Широкиному та Новогригорівці бойовики вели вогонь стрілецької зброї. По Чермалику – снайпер, а по Широкиному – БМП противника. На Донецькому напрямку в районі Авдіївки окупанти випустили по наших позиціях близько сотні снарядів реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град». Також вони обстрілювали наші позиції 152-мм артилерії. Тут же багаторазово вогонь вели й танки. 152-мм артилерію було застосовано і при обстрілах тоненького. По Авдіївці, Луганському, Троїцькому, Опитному та Верхньоторецькому 120-мм міномети, танк та БМП також по Верхньоторецькому. На Луганському напрямку російсько-окупаційні війська неодноразово вели вогонь по наших позиціях 152 та 122-мм артилерії. 82-мм мінометів, також гранатометів різних систем та стрілецької зброї в районі Кримського, Троїцького, Жовтого, Новоолександрівки, Станиці Луганської та Новозванівки. Загалом зафіксовано 86 обстрілів. День траура у Миколаївській окремій десантно-штурмовій бригаді. Тут знову прощаються з загиблим героєм. Віддати шану полеглому в зоні АТО командиру взводу Роману Гульченку прийшов весь гарнізон. У 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді сьогодні оголошений день жалоби. Тут прощаються із Романом Гульченко. 30-річний командир взводу загинув у понеділок. Під час обстрілу в районі населеного пункту Водяне з 82-мм міномету Роман Гульченко, прикриваючи собою підлеглих, був смертельно травмований. Для нас це було велика трагедія, тому що всі знали Рому. Він був командиром взводу, точніше виконував обов'язки. Ми планували вже подавати документи на офіцера, на військове звання офіцер. Тому так трапилося, що зараз він вже серед героїв, які ми завжди віддаємо свою шану.
у війську від серпня 2014 року. Десантник брав участь у важких боях бригади, обороні Донецького аеропорту, боях за Логвино. В лютому 2015-го був поранений в живіт із Стегно. Після реабілітації повернувся до рідної бригади. Нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню. Півтора року прослужили, от він многому навчив. В аеропорту був, в общем, везде, де була бригада. Повністю пройшов все. Поховають героя на Одещині, звідки він родом. Вдома залишились батьки та 5-річна донька. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Одеській і Миколаївській області тривають навчання Військово-морських сил України. Цього разу окрема артилерійська бригада військ берегової оборони виконувала вогневі завдання по ураженню морських цілей. Про це повідомили в Міністерстві оборони України. Калібр 152 мм. Цей відносно невеликий снаряд важить понад 30 кілограмів та здатен несподівано принести чимало лиха там, де приземлиться. Здебільшого його застосовують для знищення опорних пунктів, техніки та живої сили противника. Проте у військах берегової оборони цим калібром б'ють і по ворожих кораблях. Облаштувавши на полігоні закриті вогневі позиції за 6 кілометрів від берега та отримавши від навідника координати морських цілей, артилерійська батарея гармат «Гіацинт» приступила до знищення надводного транспорту умовного противника. Швидко вразити ціль та змінити позицію – головне правило для тих, кого в армії називають богами війни. Маючи грізну зброю, вони й самі легко можуть перетворитися на мішень. Тому артилерія постійно під прикриттям. Свої навички під час бойових стрільб новачкам передавали досвідчені старшини. Командир з'єднання, підбиваючи підсумки проведених навчань, не приховує гордості за своїх підлеглих. На даний час ми в військово-морських силах маємо повнокровну, нормальну, окрему артилерійську бригаду, яка спроможна виконувати завдання за призначенням. І на даний час вона може виконати любе поставлене бойове завдання. Я цим пишаюсь. До цього докладено дуже багато зусиль командування військово-морських сил, зокрема командування бригади і усього особового складу, який на даний час складає нашу велику артилерійську сім'ю окремої артилерійської бригади. Загалом до навчань залучаються морська, берегова та повітряна компоненти військового флоту, демонструючи чітку взаємодію. Керівники об'єднаних територіальних громад Миколаївщини зібралися на перший семінар нараду. Мета – обговорити головні питання і труднощі, які вже могли виникнути. Організували захід фахівці з обласної державної адміністрації. Володимир Панич – керівник зі стажем. 12 років він працює на державній службі. У грудні був обраний на посаду голови Коблевської територіальної об'єднаної громади. Володимир Панич зазначає, на семінарі їм допомагають правильно скоординувати дії, адже наразі проблемних питань чимало. Як його на практиці більш дієво і більш швидше вирішувати? Тобто, з ким координувати наші дії? Тому що сьогодні прийняти освіту, питання прийняти медицину – це теж питання сьогодні, тому що медицина повинна сьогодні мати ліцензію. Ліцензій в наших сільських амбулаторіях немає на сьогоднішній день на оказання первичної медичної допомоги. Тому що це питання дуже актуальні. Щодо планів на Коблеве, Володимир Панич пообіцяв, на майбутнє планується робота курорту впродовж року. Це додатково дасть змогу забезпечити роботою майже 1500 селян. Об'єднані територіальні громади – це сьогодні нове для нас. І ми, як і всі, хочемо і навчатися, і зрозуміти те, тому що наша законодавча база сьогодні на Україні, вона або трошки відстає, або не доганяє. І ми завжди починаємо пасти крайнік. Але сьогодні з цієї ситуації треба виходити, тому у нас, дякуючи обласній державній адміністрації, що вони організовують для нас такі семінари, наради, ми познаємо багато того, що ми, можливо, щось не знаємо, можливо, розуміли не так, як нам сьогодні пояснюють. Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко нагадав керівникам об'єднаних територіальних громад, що наразі податок на землю є основним ресурсом поповнення місцевих бюджетів. Відтак, це дозволить громадам активно розвиватися. Ви всі знаєте на містах, що відбувається. Допомагайте нам.
допомагайте собі, допомагайте громаді, тому що сьогодні, ще раз наголошую, це не єдина, але важлива риса, коли ви, саме громада, отримаєте гроші на розвиток. Це ваші дороги, це ваше освітлення, це ваші лікарні, це ваші дитячі садочки, школи і таке решта. Тому дуже прошу вас, друзі, сьогодні є можливість, давайте зробимо таким чином, щоб ми отримали користь і зробили для людей все, що ми можемо зробити. Основні питання, що виникали в ході семінару – передача майна у власність, перехід робітників, звідки брати кошти, на що їх направляти і як починати нові проекти. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. 16 років від дня заснування відзначив Миколаївський клуб директорів. На черговому засіданні обговорили низку питань та обмінялися досвідом зі своїми одеськими партнерами. Нагальним питанням на порядку денному було партнерство із Німецько-Українською торгово-промисловою палатою, членом якої Миколаївський клуб директорів нещодавно став. А саме, які переваги можна отримати від такого партнерства? Зараз ми маємо можливість приймати участь в робочих групах і комітетах. И один из первых комитетов в этом году был по строительству и энергоэффективности. Мы наладили новые бизнес-контакты, узнали о планах палаты на 2017 год, о проектах, которые они хотят реализовать. Естественно, поделились опытом объединения нашего предпринимательского. Одеських партнерів зацікавив проект B2B, а саме система анкетування, з допомогою якої можна зрозуміти, які бізнес-напрямки цікавлять підприємців. Це допоможе в подальшому сформувати конкретні пропозиції для існуючого ринку, орієнтованого на взаємодію між компаніями в процесі виробництва і продажу ними товарів чи послуг. Обговорили можливості та перспективи партнерства з Миколаївським клубом директорів. Когда мы объединяемся, допустим, Одесский клуб, Николаевский клуб, то есть наши возможности умножить на 2, может. Соответственно, даже если будут люди из других городов, ну, в этой, там, скажем так, в этой организации, то возможности участника клуба растут в геометрической прогрессии. Другие города, другие регионы, в каждом регионе есть что-то, ну, что-то свое. Ідея подібного партнерства знайшла підтримку з боку членів Миколаївського клубу директорів. Олена Спірігова, Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Чи бути новому міському кладовищі біля Кульбакіного? Детальний план мікрорайону викликав у місцевих жителів масове обурення. Аби не межуватись з цвинтарем, люди зібралися на перші громадські збори. Невдоволені таким розвитком подій, жителі мікрорайону Кульбакіна зібралися у місцевому палаці культури. Про стан існуючих територій для поховань знають, але мати під боком таке, хоч і нове, вкрай відмовляються. От мені 30 років, мені не хотілося б в 55, щоб там мои внуки, дети бегали между крестов. Это одно. Второе. Мало того, что нас грабят каждый день, вывозят ценнейшие породы черноземов. Я регулярно хожу в эти места и проверяю. Каждый день мы замечаем новые и новые котлованы. Вільна територія межує з житловим масивом мікрорайону Кульбакіна та Широка Балка. Это большая проблема города. На самом деле все предыдущие места, которые были рассмотрены, были опротестованы в одном месте жителями, точно так же, как и жители микрорайона Кульбакина и Широкой Балки. А второе место было просто отдано под индустриальный парк. Планом було передбачено 4 варіанти її використання – рекреаційна, садибно-забудовна зона та промислова. Останній варіант – нове кладовище площею 80 гектарів із промисловими об'єктами, як санітарною лінією шириною 300 метрів. Хочу звернути ваше увагу, що ці 300 метрів вони предусмотрені не для міста, а іменно для розташування кладбищ поблизу сіл. Як ми з вами знаємо, и Кульбакина, и Широкая Балка, они находятся не в пригородной территории. Мы, может быть, находимся на окраине города, но в черте города, никак не в пригородной территории. Але одна з основних причин – високий рівень ґрунтових вод на даній місцевості. Активістка наголошує, за санітарною нормою для кладовищ він не має перевищувати 2 метри від поверхні землі. Це підтверджується і тим, що навіть в програмі Горсовета є пункти, мероприятий, которые предусматривают ликвидацию последствий подтопления Кульбакина и Широкой Балки. То есть, в принципе, горсовет в курсе существования проблем. Незважаючи на усі геотехнічні побоювання, зелена зона завжди була для місцевих жителів улюбленим місцем відпочинку. Адже навколо розташовані аеродром, залізниця, тепловоз, ремонтний завод. Горсовет тут обязан нам обеспечить, наоборот, создание рекреаційних зон. У нас и так в городе очень мало этих зон.
Загальний настрій невдовольства не зміг змінити представник корабельної райдержадміністрації. Проект має ізъяни, які потрібно поправляти, можливо, навіть його потрібно переносити туди, далі, вглуб. Там достатньо місця. Процедура розгляду та врахування пропозицій громадськості до проєкту детального плану території триватиме до 20 лютого. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві вчергове стріляли. Цього разу жертвою зловмисника став приватний підприємець. Про це повідомили у головному управлінні поліції в Миколаївській області. Пригода сталася біля обласного бюро судово-медичної експертизи. Близько 9 ранку до відділу поліції центрального району надійшло повідомлення, що за адресою Потьомкінська, 138, чутно постріли. На місце прибули слідчо-оперативна група та керівництво головного управління поліції Миколаївській області. Як виявилося, невідомий чоловік кілька разів вистрілив з вогнепальної зброї. Жертвою зловмисника став 44-річний приватний підприємець, власник ритуального бюро. Всього було зроблено 3 постріли, 2 кулі потрапили жертві у голову, постраждалий вижив, його з вогнепальними пораненнями госпіталізували до обласної лікарні. На місці пригоди правоохоронці знайшли гільзи, ймовірно, від вогнепальної зброї, які на даний час відправлено на експертизу. На даний момент проводяться всі необхідні слідчі дії, встановлюються всі обставини і проводяться необхідні заходи щодо встановлення особи, яка вчинила вказаний злочин. Наразі слідчим відділом відкрито кримінальне провадження за ознаками Карного кодексу України, стаття 115, закінчений замах на вчинення умисного вбивства, що інкримінує зловмиснику від 7 до 15 років позбавлення волі. Поліція звертається до свідків інциденту з проханням звертатися до центрального відділу поліції Миколаєва або за телефоном 102. Катерина Лисюк, телевізійні новини Миколаївщини. Сумісне вживання алкогольних напоїв та раптова сварка стали причиною вбивства 50-річного жителя Заводського району. Правоохоронці затримали зловмисника. Наразі розглядається питання щодо обрання йому запобіжного заходу. Загиблий чоловік був знайдений у власному помешканні з численними травмами голови та тулубу. Оперуповноваження кримінальної поліції, Заводського відділу поліції спільно з колегами з управління карного розшуку ГУНП в Миколаївській області встановили, що злочин скоїв 33-річний місцевий мешканець, раніше вже судимий за пограбування. За результатами розтину було встановлено, що смерть настала внаслідок сочетаної травми тіла, в зв'язку з чим зазначена подія була перекваліфікована на частину 2 статті 121 Кримінального кодексу України «Тяжкі тілесні ушкодження, що потягли за собою смерть потерпілого». Того злощасного дня підозрюваний та загиблий вживали алкогольні напої у будинку потерпілого. Між чоловіками виникла сварка. Не стримавши гніву, гість вдарив постраждалого стільцем, і коли той впав на підлогу, наніс йому ще декілька ударів по голові та тулубу. Затриманий своєї провини не заперечує. Наразі триває досудове розслідування. Слідчі встановлюють обставини злочину. Зловмиснику оголошено підозру у вбивстві та затримано згідно відповідної статті Кримінально-процесуального кодексу України. Наталя Забазнова, телевізійні новини Миколаївщини. З'явилися перші показники роботи гарячої лінії голови облдержадміністрації, що розпочала свою роботу за ініціативи Олексія Савченка тиждень тому. Які питання турбують жителів Миколаївської області найбільше та які райони найпроблемніші – далі у сюжеті. Гаряча лінія – це індикатор роботи влади на всіх рівнях та в різних сферах. Також це інструмент боротьби з корупцією та бюрократією. За тиждень з 20 по 26 січня на гарячу лінію надійшло понад 150 дзвінків. З них близько 90% були від фізичних осіб, інші – анонімні повідомлення. Основними темами звернень цього тижня стали проблеми в житлово-комунальному господарстві та підвищення цін на перевезення пасажирів в районах. Найбільш проблемними районами виявились Вознесенський, Вітовський, Первомайський, Очаківський та Кривоозерський. Основні теми звернень по Вознесенському району – комунальне господарство, субсидії і перевезення. Найбільш актуальні проблеми для жителів Вітовського району – підвищення тарифів на пасажирські перевезення і складнощі із записом на прийом до губернатора.
Жителі Первомайського району стурбовані станом доріг, невиплатою субсидій і проблемою обслуговування при наданні та оплаті комунальних послуг. У 50 випадках абонентам була потрібна консультація, в інших громадяни залишили своє звернення до виконавчої влади. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. Низку питань щодо підготовки та відзначення в Миколаївській області Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав вирішували сьогодні під час робочої наради. Наближається річниця виведення радянських військ з Республіки Афганістан. З метою підготовки заходів в місті та області в облдержадміністрації відбулась нарада департаментів та установ, що задіяні в днях вшанування. Заходи відбуватимуться протягом кількох днів. Так, 11 лютого в обласному палаці культури відбудеться вечір зустрічі бойових друзів. 14 лютого – відвідування воїнів-інтернаціоналістів в Миколаївському госпіталі інвалідів війни керівництвом області. Безпосередньо 15 лютого в день виведення у Свято-Нікольському соборі буде відслужено панахиду. А після меморіальним маршем від обласного палацу культури пройдуть афганці до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам у парку «Перемога». Там відбудеться мітинг та покладання квітів до пам'ятника і традиційна польова кухня. Баскетбольний матч Суперліги між командами МБК «Миколаїв» та «Запоріжжя ЗОК» закінчився скандалом. Миколаївських баскетболістів звинуватили в неспортивному поводженні на паркеті. Наче один з гравців МБК «Миколаїв» відреагував плювком в обличчя баскетболіста команди суперника. Пристрасті на баскетбольних матчах МБК «Миколаїв» не новина, особливо на останніх хвилинах гри. Таким чином, в черговому протистоянні української суперліги за 10 секунд до кінця матчу запоріжці вели в 2 очки. Лідер команди гості Макс Конате заблокував кидок ветерана МБК «Миколаїв» Дениса Іванова та, заволодівши м'ячем, кинувся на половину поля противника. Іванов, в свою чергу, наздогнав Макса і недозволеним прийомом збив його з ніг. Судді не побачили в такому жорсткому контакті неспортивного фолу, при якому після пробиття штрафних м'яч залишився б у запоріжців. І за 6 секунд до кінця зустрічі це означало б їх перемогу. Гравець команди гостей Павло Буренко обурився тим, що його партнер так жорстко був відправлений на паркет, за що отримав плювок в обличчя від того ж Іванова. Після пробиття штрафних різниця стає в 3 очки на користь запоріжців, але Іванов реалізує 2 штрафних за неспортивний фол Конати, після чого у Миколаєва залишається 6 секунд на атаку, яку вони результативно завершують сиреною і здобувають перемогу 68-67. Плювок в запорізького гостя на останніх секундах змагання. Директорат Федерації баскетболу України оцінив штрафом в 5 тисяч гривень. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини. 2 лютого вночі та вранці у Миколаївській області туман. Видимість 200-500 метрів. Отож, шановні громадяни, будьте обережні, особливо під час перебування на вулиці. Теж стосується і водіїв. І це були всі новини на сьогодні, які ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра о 8 ранку. Гарного вам вечора!